Слава Україні! Розпочалася 458-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби противник завдав 20 ракетних ударів по населених пунктах Київської та Дніпропетровської областей із застосуванням 10 крилатих ракет повітряного базування Х-101, Х-555. Всі знищено нашими захисниками. По Дніпру противник завдав ракетного удару двічі. Спершу використав 7 ракет із С-300, С-400, в другий раз вдарив по медичному закладу, використавши «Іскандер». Також 2 російських зенітних керованих ракети влучили по місту Авдіївка. Крім того, ворог завдав 68 авіаційних ударів, зокрема, задіяв іранські ударні дрони типу «Шахед» по містах Мерефа та Ізюм Харківської області, а також застосував керовані авіаційні бомби по місту Авдіївка та селищу Нью-Йорк. Водночас здійснив близько 89 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення, пошкоджень зазнали медичний заклад у місті Дніпро, освітні заклади в Ізюмі та Нью-Йорку, житлові багатоквартирні та приватні будинки. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Загалом, протягом минулої доби відбулось 25 бойових зіткнень на зазначених ділянках фронту. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник завдав авіаційних ударів по районах Стрілечої та Землянок Харківської області, здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів Синьківка, Соснівка, Залізний міст Чернігівської області, Сваркове, Бояролежачі, Старі Вирки, Павлівка, Волфини, Басівка, Запсілля, Миропілля, Велика Писарівка Сумської області, а також Одноробівка, Козача Лопань, Стрілеча, Глибоке, Нескучне, Зелене, Тернова, Стариця, Гатище, Вовчанськ, Караїчне, Мала Вовча, Бударки та Вільхуватка на Харківщині. На Куп'янському напрямку противник не припиняє спроб покращити тактичне положення. Завдав авіаційних ударів поблизу Кислівки, Котлярівки, Табаївки та Райгородка Харківської області. Вів безуспішні наступальні дії в районі Масютівки. Артилерійських та мінометних обстрілів зазнали Колодязне, Дворічна, Масютівка, Кислівка, Кам'янка Харківської області та Стельмахівка Луганської. На Лиманському напрямку протягом доби противник вів безуспішні наступальні дії в районі Білогорівки. Там же завдав авіаційного удару. Артилерійських обстрілів зазнали Невське, Діброва, Білогорівка Луганської області та Верхньокам'янське і Спірне на Донеччині. На Бахмутському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії у напрямку Предтеченого. Завдав авіаударів в районах Григорівки та Білої Гори. Від ворожих обстрілів постраждали Васюківка, Привілля, Оріхово-Василівка, Григорівка, Бахмут, Калинівка, Часів'яр, Іванівське, Ступочки, Предтечине, Костянтинівка, Біла Гора та Північне Донецької області. На Авдіївському напрямку противник вів наступальні дії у напрямку Первомайського. Успіху не мав. Завдав авіаційних ударів по Авдіївці та Первомайському. Здійснив артилерійські обстріли населених пунктів Авдіївка, Первомайське, Карлівка та Невельське Донецької області. На Мар'їнському напрямку підрозділи Сил оборони відбили численні атаки противника в районі міста Мар'їнка. В той же час ворожих обстрілів зазнали також Георгіївка та Побєда Донецької області. На Шахтарському напрямку ворог завдав авіаударів в районах Вугледара, Причистівки та Великої Новосілки. Здійснив обстріли населених пунктів Парасковіївка, Вугледар та Причистівка. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник обороняється. Завдав авіаударів поблизу Степового Запорізької області та Зміївки на Херсонщині. Обстріляв населені пункти Времівка і Новосілка Донецької області, Ольгівське, Гуляйполе, Залізничне, Білогір'я, Мала Токмачка, Малі Щербаки та Кам'янське Запорізької області, Золота Балка, Веселе, Козацьке, Львове, Антонівка, Кізомис, Станіслав Херсонської області та місто Херсон. У російських окупаційних військах все частіше відзначаються випадки невиконання наказів командирів та дезертирства.
Так, 25 травня близько 20 колишніх ув'язнених, які нещодавно пройшли прискорену підготовку та прибули для посилення підрозділу, що розташований в районі населеного пункту Сватове, викрали автомобіль КАМАЗ та вибули у невідомому напрямку. На цей час місце їх перебування не встановлено. Пошуки тривають. Авіація Сил оборони за минулу добу завдала 11 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки противника. Також було знищено 5 ворожих розвідувальних БПЛА типу «Орлан-10» та 2 типу «Зала». Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили 3 пункти управління, 3 райони зосередження озброєння та військової техніки, 2 склади боєприпасів, 2 артилерійських підрозділи на вогневих позиціях, 1 засіб протиповітряної оборони та ще 2 важливі цілі противника. Загалом, минулої доби наші захисники ліквідували 480 російських окупантів. Знищили 3 танки, 7 бойових броньованих машин, 22 артилерійських системи, 2 РСЗВ, 1 засіб ППО, 31 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 10 крилатих ракет, 11 автомобілів та 3 одиниці спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні Сили! Разом переможемо! Слава Україні!